Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В прямому ефірі для вас сьогодні тема. Говоримо сьогодні про те, коли знайдеться місце для безпритульних тварин Хмельницького. Хоча цю тему ми піднімали вже неодноразово, але тим не менш питання до сих пір не вирішене. І коли воно буде вирішене, ми намагаємося сьогодні дізнатись. У нас сьогодні у студії серед запрошених гостей не всі. Хочу вам представити тих людей, які сьогодні прийшли до нас, аби долучитись до цієї теми і її висловити. Це Олена Голубнича, голова громадської організації захисту тварин «Врятуй життя». Доброго дня, раді вас бачити. І Михайло Цавко, це заступник голови громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» з дикої фауни. Доброго дня. Сьогодні також на цей ефір ми запрошували тих, хто мав би відповісти на головні питання сьогодення про виділення земельної ділянки, про бюджет, який має бути виділений цього року на притулок. Але, на жаль, ні від житлово-комунального господарства, ні від спецкомунтранса, кому наразі, хто наразі контролює цей притулок, з незрозумілих різних обставин ніхто не встиг на ефір. Тому спілкуватимемось сьогодні з громадською організацією. Дуже раді вас сьогодні вітати. В нас є на початок сюжет, давайте його спочатку подивимося. Це знімала наша знімальна група про те, яка ситуація у притулку зараз. Вона минулорічна, тобто вона знімалась буквально перед новорічними святами. Як наші чотирилапі друзі без хатчинки живуть зараз у притулку у нашому сюжеті. Собака тут, оця от бездомна є, вона була з лапою поврежденою, і вчора жіночки тут допомогли її піймати, вона в руки не йде, вони вже її ловили десь півроку. І, як то кажуть, на щастя, вона зайшла в буду, і вони побачили, вони закрили буду, чекали спецкомунтранс приїхав, і ми благали, що заберіть цю собаку, вона ж дика, заберіть її в притулок. І для того, щоб вона не народжувала, щоб ми її просто пастеризували, далі вже вона може бути вільною на свободі. Получається, що спецкомунтранс приїхав, він зробив свою роботу, він її піймав, зняв, значить, цю лапу освободив від цього дроту, от, і хотів відвести притулок. Я не знаю, кому дзвонив бригадир, і була дана команда, що немає місця. І що ви думаєте, цю собаку вони вчора випустили. І це обурило волонтерів громадської організації захисту тварин СОС. Кажуть, не змогли прихистити, то хоча б простерилізували. Інакше кількість собак без хатчинків на вулицях Хмельницького менше не стане. Їх і так близько 5 тисяч. Наша головна мета – це стерилізація. Щоб ця стерилізація була постійно. Навіть зима йде. Але ми раніше працювали так. Зима йде, є така плюсова температура, як зараз. Значить, стерилізацію можна робити. Тільки там -5, значить, стерилізація прекращається. Але це прекращається на якийсь час, а потім знову потепління, знову можна робити стерилізацію. Це просто треба ловити такі моменти, щоб дійсно зробити так, щоб не допустити розмноження, не допустити вагітність, не допустити оце от поповнення бездомних тварин. У спецкомунтранці пояснили, собаку відпускають, якщо вона здорова і не становить загрози життю людини. Тримати всіх в центрі не мають можливості. Зараз, кажуть, їх там близько 150. Утримувати собак на притулку ми можемо ті, які приносять загрозу життю мешканців, ті, які тимчасово утримуються. Ті собаки, які потребують медичної допомоги. І собаки, які знаходяться на післястерилізаційному періоді. Також частково утримуються собаки, які з щенками попали на притулок, і вони не зможуть проживати в місті самостійно. Щодо стерилізації, то цьогорічну норму, кажуть у спецкомунтранці, уже виконали. Стерилізація тварин проводиться за кошти місцевого бюджету. Тільки за кошти місцевого бюджету, чи по бажанню власника тварини. Проводиться стерилізація в нашій Хмельницькій ветеринарній лікарні. Кошти виділяються із розрахунку приблизно 300 тварин на рік. Ці 300 тварин, які ми планували на 2016 рік, простерилізовані і випущені в ті міста, де ми їх підбирали. Все, на слідуючий рік кількість коштів поки що виділена така сама, тобто приблизна кількість тварин буде коло 300. Якщо кошти будуть додані, значить будемо стерилізувати більшу кількість.
На роботу, а вірніше бездіяльність Центру поводження з тваринами нарікають і волонтери ініціативної групи по захисту тварин. Мовляв, неодноразово зверталися за допомогою, а у відповідь чули лише відмову. 5 разів я особисто за цей рік зверталася в Центр поводження з тваринами. Це були екстремальні ситуації. Поліція, може, разів 2 і допомогла. А врешті-решт це мало би лягти на плечі саме Центру поводження з тваринами. Мені дуже прикро, що це все абсолютно було проігноровано. Або сказано, ми вже не можемо, у нас вже закінчився робочий день, у нас вихідний, у нас те, у нас все. Поки собаки залишаються на вулиці, опіку над ними взяли місцеві жителі. Ця пані приховує обличчя, аби уникнути осуду сусідів. Каже, більшість з них не розділяють її піклування над бездомними тваринами. Жінка щодня годує собак у своєму кварталі. Їх на вулиці Лісогринівецькій, що на Озерній, десятки. По-другому, щоб не кормити, я не можу. Настільки мені їх жалко, що я навіть не можу спати вночі, бо я їм і думаю, що вони голодні. А це сказати теж, пенсія чуть не вся виходить. І на лікування треба, і на собак треба, і собі треба. Дітей прошу, щоб мені купляли основному їсти, а я на собак трачу. Жінка познайомилася з цими чотирилапами, коли ті були ще цуценятами. Пригадує, прогулювалася і побачила 35 малюків і 12 дорослих собак. Зараз їх вже менше, хтось потрапив у добрі руки, когось втруїли. Залишилися переважно ті, хто чекає потомства. Вони заболіють звідси, я їх беру в хату. Я приходжу сюди, в ящик беру в хату, лічу, все їм, всі условия. Комунальники ж запевняють, центр поводження з тваринами – прихисток тимчасовий. Уже наступного року в Хмельницькому планують збудувати повноцінний притулок для вуличних собак. Зараз займаюся питанням для пошуку і підготовки землі для будівництва нового притулку. На сьогоднішній день таке питання розглядається міською радою, є прийняті певні рішення і планується розпочати будівництво, наскільки я знаю, в наступному році. Хочеться нагадати людям небайдужим, що найбільше потерпають ті, хто найбеззахисніше. Якщо для бомжів роблять якісь такі пункти обігріву, то тварини бездомні, собаки простерилізовані, не простерилізовані, цуценята, які гинуть сьогодні, залишаються в жахливій ситуації. Будь ласка, хто може, де можете, приютіть, прихистіть, підгодуйте. Обігрійте, зробіть якийсь тимчасовий захист для того, щоб десь в якійсь коробочці там був якийсь теплий матрасик. Можливості перетримати на притулку сьогодні такої немає. Треба рятувати, тому що зима буде дуже холодна, люта, як завжди, і вони просто загинуть. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож телефон ви бачите на екрані, наші лінії відкриті для ваших питань, емоцій. Телефонуйте, долучайтесь до розмови. Отож, пані Олено, ви можете наш сюжет якось прокоментувати? Можливо, у вас є якісь схожі проблематика? Ну, по-перше, я хотіла сказати, що стерилізація тварин у нас відбувається тільки в теплий період року. На даний момент стерилізувати в таку холодну зиму, як зараз, ну, на мою думку і на думку ветеринарів, не є доцільним. Тому що для собаки здійснюється важка полосна операція, після якої вона знаходиться в відкритому вольєрі на вулиці. Але керівництво теперішнє притулку, і от ми долучилися і допомагаємо. Зараз ми будуємо всередині в одному з корівників, який знаходиться на території теперішнього центру поводження з тваринами, тобто притулку у Дубово. Ми зараз будуємо вольєрчики у всередині в корівнику, щоб зробити там опалення. І з цією метою ми туди зможемо забирати собак-інвалідів, яких ми кожен день практично привозимо спільно з поліцією або за зверненням мешканців, собак, яких збила машина, чи отруєні собаки, або які потрапили. Потребують якогось оперативного втручання. І так само ми там передбачили, що будуть певні місця для собак, які будуть стерилізовані в холодну пору року. І коли ми це зробимо, дасть Бог, можливо, в найбільш короткі терміни, я думаю, що така проблема зі стерилізацією собак зимою відпаде. Ми зможемо якусь кількість обов'язкових собак, яких нам терміново потрібно, чи то вагітні собаки, чи якісь дійснюють якісь там проблеми, створюють. Да? Їх треба терміново стерилізувати і немає як очікувати аж до весни. То я думаю, що саме ці вольєрчики вирішать проблему.
Але зараз яка сталася ситуація? Справді, ще рік назад приїжджали наші партнери, і ми були в міського голови разом з німецькою делегацією, і стало питання про будівництво нового великого притулку, яке вирішить проблеми міста, тому що цей притулок маленький, територія там обмежена, дуже близько житловий масив, і, на жаль, не підходить це для нашого міста. Да, ми також піднімали це питання, буквально 5 місяців назад, чи 4 в нас був тодішній начальник ЖКГ Віктор Чапайдай, і тоді він запевнив, що до кінця року вже земля буде 100% виділена, що вже є ділянка, яка більш-менш підходить в Гречанах, да? Ніби тоді вже питання було наполовину вирішене. Але зараз... Відпала ця ділянка з невідомих нам причин, але станом на 26 грудня ще знаходилась наша мерія у стані пошуку землі. Тобто земельна ділянка не була ще однозначно визначена, яка. Пошуки ще до сих пір тривають, наскільки мені відомо, станом на кінець року це було так. А яка зараз інформація ще нової до нас не поступала. І поки ми шукаємо ніби нову ділянку, поки місто шукає нову ділянку, ми повинні якимось чином утримувати тварин на цій території, яка є. Тому будувати якесь капітальне будівництво ми не маємо права. І побудувати зараз якийсь теплий комплекс для тварин після операції також це недоцільно. Ми все одно рано чи пізно прийдеться переїжджати з цього місця на нове. Воно все одно буде, хай прийде рік там чи півроку, 2 роки. Але будувати щось постійне також не має сенсу. Тому ми на даний момент взяли і будуємо такі вольєри всередині в тих будівлях, які є, які ми потім в подальшому зможемо перенести. Ось таким чином. Скажіть, а місто якось допомагає вам, той самий спецкомунтранс, під контролем якого є притулок Добро, вам якось допомагає у будівництві тих самих? Взагалі-то це все будується навпаки, якби спецкомунтрансом, а допомагає у цьому наша організація. Тому що ми розуміємо, що зараз всі кошти будуть витрачатися на облаштування нової території, тому і навіть з міським головою ми проводили бесіду, і він також сказав, що дуже важливо, щоб все-таки ми допомагали у будівництві, ми допомагали в утриманні, що особливо стосується хворих тварин. На даний момент ситуація така. У притулку 160 собак. Притулок можна поділити якби на дві частини. Це 100 собак, яких утримується з бюджету міста, там частково спецкомунтранс, частково, здається, з міського бюджету, тобто харчування цим собакам виділяється вже з бюджету. А наших 60 собак, які отримуються за рахунок організації «Врятуй життя», ми отримуємо їх за рахунок благодійних пожертв. У нас є свій волонтер, який приходить, готує їсти собакам продукти, повністю все закупається нашою організацією. Але така велика зараз загальна кількість – 160 тварин на території, і у нас дуже велика частка хворих тварин, яких привезла поліція, збиті машиною, травмовані. І от я можу сказати, що минулого місяця на лікування тварин, а ми взяли на себе лікування всіх тварин, незалежно чи то під контролем мерії, чи то під контролем нашої організації, усі тварини, які потрапляють до притулку, лікування повністю лежить на нашій організації. І от минулого місяця ми витратили майже 13 тисяч на лікування цих собак. Є квитанції, ми лікували і в Раковській ветлікарні, і купляли медикаменти, і в борг трошечки набирали медикаменти. Була така ситуація, що потрібно було терміново надавати допомогу. От, тому зараз лікування всіх тварин повністю на нашій організації. Тому ми, звичайно, вдячні всім людям, які допомагають, тому що без них, в принципі, ми б, напевно, що взагалі не змогли б свою діяльність проводити. Тільки за рахунок благодійних пожертв. Тобто, наскільки я зрозуміла, там, я поясню нашим телеглядачам, просто хто не був у притулку, то там на території, де знаходиться в Дубово, зараз Дубово, так? Так. Притулок Добро, біля нього через буквально один забор, так, знаходиться ще один притулок, яким опікується саме от пані Олена і пан Михайло. Там трошки менше собак. Він у нас не офіційний цей притулок, просто це якби тимчасовий дозвіл на розміщення там тварин. От. І ми цих тварин, вони тут вже давно знаходяться на цій території. Просто ми взяли більш складних тварин на своє отримання. Там багато інвалідів, там багато тварин з особливими потребами. І таке утримання, воно трошки дорожче, ніж звичайної собачки, тому що інваліди, вони потребують якогось певного лікування. І ми просто цих складних таких хворих тваринок ми взяли під свою опіку. Тому ми умовно поділили, що там 60 у нас собак. Чому так поділили? Тому що у нас окрема кухня. Розумієте, ми ж не можемо, то виділяється корма на всіх тварин, які у притулку, це 100 тварин. А ми ж не можемо якби загальну кухню вести, тому що там продукти розраховані чітко на кожну тварину. Це сухий корм, це бульйончики варяться, там непогане харчування. А от своїх тварин для того, щоб не путати це все приготування їжі, ми вже просто розділили окремо таким чином. Але офіційно, на жаль, це ще не притулок.
Дякую вам, пані Олена. Я хочу нашим телеглядачам представити ще одного гостя, який все ж таки у цей день доїхав до нас. Так, Мудляковський Владислав Юрійович, так? Да. Пане Владислав, ви в нас начальник центру поводження з тваринами. Раді вас вітати у нашій студії сьогодні. Дякуємо, що все ж таки приїхали. І поки йде ефір, ми вже подивились сюжет, який був знятий у притулках, і хотіли би підняти таке питання, можливо, ви нам все ж таки відповісте на нього, чому до сих пір ділянка під притулок до Добро, яка мала бути виділена ще до кінця цього року, наразі так і не виділена? Вибачте, будь ласка, але ж питання, яке стосується землі, зовсім не відноситься до моєї компетенції. Справа в тому, що виділення землі – це суто міська влада і… Ну, можливо, ви знаєте якісь прогнози? От… Що стосується моїх даних, була виділена земля, доволі такий гарний участок, який підходив. Гарно підходив, і от Олена знає, гарно підходив. Той, що був в Гречанах, так? В Гречанах, так. Але ж бачите, з невідомих наразі причин чомусь… Ну, невідомих кому. Ну, нам невідомих. Якщо ви знаєте, скажіть нам. Ну, справа в тому, що поряд знаходиться цех, не знаю, як його правильно назвати, ковбасний м'ясний рекуна, і там такий підняли. Ну, справа в тому, що. Тобто ця ділянка підходила для притулку, але не підходила сусідам. Так? Сусідам, так. Я зрозуміла. Тоді я задаю таке загальне питання. Хотіла, щоб всі долучались до розмови. Скажіть, у яких умовах зараз насправді знаходяться собаки? Оскільки ми тільки що дізналися, що лікування, в принципі, я так зрозуміла, що не ділите тваринок ви на своїх і наших, лікуємо, годуємо всіх. А от в яких умовах зараз в такі морози знаходяться собаки і що їм потрібно? Я особисто зробила таке, ну, не дослідження, тобто я взагалі частий їсть у групах Фейсбуку, так? Тобто збирали і картон, і волонтери. Досі збираємо. Да, і досі, потрібно. До речі, так. Ось, в яких умовах, що потрібно, і цікаве питання, ну, хто би мав заздалегідь це вирішити, так? Ну, по-перше, я хотів би сказати, на сьогоднішній день зрівняти те, що було навіть півроку тому або рік тому, дійсно ситуація змінилась. Лена скаже, що дійсно змінилась. По-перше, зробили навіть такий маленький нюанс. Усі собаки, котрі проходять стерилізацію або які, ну, більш-менш якісь операції, мається на увазі ветеринарній клініці, по-перше, знаходяться в приміщенні, котре на сьогоднішній день опалюється. Це навіть мінімум того. По-друге, собаки, які на сьогоднішній день потребують якоїсь медичної медичного спостерігання, спостерігання, допомоги, вони знаходяться в більш-менш нормальних умовах. Дерев'яна підлога, харчування дійсно в нормальному. По-перше, в нас на першому етапі встановлення притулку були трошки розбіжності з волонтерами. Чому? Тому що є свої нюанси. У нас організація суто комунальна, суто державна, і виділення кормів
Чітко. Як прописано, так. Ну, прописано чітко, так. Да. Вона має якісь свої нюанси, чітко на кожну собаку виділяється якась. Так, да, ми якраз тільки що пані Олена про це говорила, так? Але оскільки волонтери більш цим займаються, дійшли до згоди, коли почали, окрім сухих кормів, давати бульйони собакам, варити рідку їжу, тобі ж більш кращі умови. Дякую вам, пане Владислав. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Долучайтесь до розмови. Наш телефон на екрані. Ми готові вислухати всі ваші питання, емоції і, можливо, думки. Отож, пані Олена, можливо, ви доповните, так. Як все ж таки зараз? Ну, по-перше, хотіла розказати про підготовку до зими. Підготовку ми почали ще за теплий пророку. Хочеться подякувати Грузевице агрофірма, яка нам дала 3 тонни соломи. Нашій організації ми домовилися, дали безкоштовно. Ми просили буквально трошечки. Нам дали цілу машину з маніпулятором. Таким чином ми забезпечили усіх собак притулку і основної частини притулку, і тих, які знаходяться під нашим захистом, під нашим доглядом. Тобто собаки у нас забезпечені соломою. Це дуже добре, тому що солома – це найбільш така, скажімо, гігієнічна підстилка для бут, для тварин. От, солома у нас є, і дуже ми вдячні. Картон, ви вірно сказали, постійно потрібен картон. Чому? У нас собаки-інваліди, які не ходять, вони лежать на слизькій підлозі, і вони навіть не можуть пересунутися з місця, і тряпки... Це під них... як підстилка. Да, це як підстилка. Так, ми викладаємо картон, і тварини на цьому картоні лежать, і так їм легше картон викинути, старий новий застелити. Тобто картон нам потрібно, постійно нам потрібен. Деякі матеріали ми збираємо, можливо, там в когось є непотрібні, тому от зараз будемо робити на весну. Керівник притулку, завідувач притулку хоче зробити вигулочні майданчики для тварин. Це згідно норм буде правильно, тому що собаки не можуть сидіти все життя, там скільки там хто рік-два сидить, інваліди ті самі сидіти в кліточках, їм тяжко. І собаки будуть вигулювати з цих вигулочних майданчиках, не будуть бігати безконтрольно, будуть собі потрошечки вигулюватися, їм буде краще. Стосовно умов зараз притулку, холодно. Тяжко, тому що в суботу от ми там були цілий день, ми були з 10-ї години до 5-ї години, добратися було нереально, тому що замело снігом, був дуже сильний мороз. І мені хочеться сказати, у нас в притулку працюють і працівники, і волонтери, і це в основному жінки, і жінки, скажімо, старшого віку. І я отак от один день попрацювала, ми були з нашої організації з дівчиною, і ми поняли, наскільки їм тяжко, наскільки це вони справді виконують на людських тяжких, фізично виконують дуже тяжкий труд. Це дуже сильний мороз. Поки що там ще немає кімнатки, в якій вони можуть попити чаю, зігрітися. Ще це все в процесі виробництва. Немає навіть елементарних. Зараз ми всі сили кинули на те, щоб зробити собакам ті самі вольєри, а вже потім в другу чергу будемо робити для працівників ту саму кімнату відпочинку, якийсь туалет і щось таке мінімальне, якісь умови. Але зараз нам що важливіше, нібито зараз якби для собак зробити, тому що холодно і їх треба якось утримувати. Але в яких справді таких умовах працюють наші жінки, як вони не падають духом, кожен день зранку до пізнього вечора, це абсолютно вже не чуєш ні руки, ні ноги. І хочеться їм сказати величезне спасибі, якщо, можливо, хтось дивиться, вони, напевно, що зараз всі зайняті, всі в притулку, хтось збирається, хтось вже підійшов. У нас є волонтери, яка кожен вечір приходить в притулок. Це всі свята, і Новий рік, і Різдво, і вихідні. Незалежно від того, який день, вона кожен день їде вечором в притулок, займається сугубо тваринами-інвалідами. Виходить на звідти з притулку дуже пізно, і іноді добирається пішки аж в центр. Це жінка також, які за 60 років. То хочеться сказати всім нашим дівчатам, які працюють, величезне спасибі і низький уклін за те, що справді цей притулок, він лежить не на плечах якогось підприємства, не на плечах якоїсь організації, а саме на плечах цих жінок, які своїми руками сьогодні його тримають і рятують цих тварин. От, справді умови не з легких, але собаки більш-менш у нас на зиму готові, якби нас ще тільки забезпечили картоном, постійно підвозили, то в принципі ми б були. Да, але чоловічої сили трошки забракло. Було б добре, якби чоловіки також виявляли все ж таки свою турботу про братів наших менших і також допомагали вам. В основному одні жінки, так? Вас і волонтери, і працівники. Є Міша, який Михайло приїжджає по вихідним, допомагає. От, до речі, Михайло, хотіло б все ж таки до вас питання задати. Які проблеми ви вирішили би виділення землі під притулок?
Ну, по-перше, було проширення притулку. Це раз. Ми змогли потримувати набагато більше собак. Зараз дуже стоїть велике питання в нас, якщо з собаками більш-менш по стерилізації, у нас питання закрите, там, ну, скажімо, не зовсім, там, на 50%, то з безпритульними кішками в нас робиться біда. Не то, що їх простерилізувати хоча б, щоб простерилізувати, випустити на місце, де мені забрали, її нема де перетримати. Дві неділі вона має пройти реабілітацію після операції, зняти шви, щоб це все зажило. Тобто, зараз котини утримуються взагалі в притулках, їм у нас так тяжко знайти якесь місце. Дуже велика проблема зараз з цим. Тоді би тоді вирішилося і питання також з котами. Так само десь даже от, попадає, дуже багато є, попадає там хижа фауна, лиси. Тому подібні. Тобто, так само перетримати, щоб перевезти десь, передати в якийсь центр, теж немає. Тобто, якщо її випустити обратно, ну, обратно сюди буде приходити. А як взагалі часто хтось потрапляє, от лиси, хто ще може доповнювати? От, наприклад, лиси були на поліція відловлювала на озерні, наскільки я знаю, підвалі. Да, забіг лис, так. Ну, то є, дивіться, тобто просто вони, замаху. В принципі, це ті тварини, які також направляються до притулку, так, якщо вони? Ну, взагалі, вони б мали направлятися до центру поводження з тваринами. Якби він був притулок, як таковий. Якби він був таковий. Якби було місце, тому що якби лис – це дика тварина, яка може переносити сказ. Її общий притулок не можна садити ні в якому випадку. Тобто це має бути карантин, за твариною має спостерігати, якщо тварина здорова, випускати її в дику природу обратно. Хижі птахи, у нас було багато випадків дуже з хижими багато. Птахами. От, привезли в ветеринарну лікарню, дзвонить лікар, каже, що робити, усипляти, шкода, там якісь або сокіл, або ну, якісь хижі птахи такі гарні. І от знайти перетримку практично було нереально. Так би був якийсь вольєрчик, підлікували і в той самий зоокуточок чи в якийсь інший зоопарк би передали цю тварину. Ти бачиш, це ж не часті випадки насправді, так? Да, це поодинокі випадки, ну, тим більше вони мають місце. Ну, з котами це у нас дійсно катастрофа. Мені коли дзвонить поліція, буває, ну, взагалі ми як співпрацюємо, цілодобово з поліцією. В поліції є номера телефонів волонтерів і от, членів організації, які можуть цілодобово ну, підняти слухавку, скажімо, виїхати або скоординувати когось на цей виклик. Ну, я вам так скажу, за тиждень може бути не менше 5 випадків, коли справді машина збила. Або собаку, ну, якщо собаку, це ще півбіди, тому що є все одно центр поводження з тваринами, є якісь вольєри, потісняться трошечки, собаки когось можна отримати. Ну, коли це кицька, то я просто навіть не знаю, що тим самим полісменам сказати. Вони везуть, і вони кажуть, вона в нас в руках, ми надали їй допомогу, навіть іноді ну, дуже хочеться їм справді ще раз подякувати, кожен репортаж я дякую, тому що справді виїжджають, справді допомагають, везуть в ветлікарню, надають допомогу. І навіть був у нас випадок, котика привезла бригада поліцейська, вони його навіть прокапали, надали йому ветеринарну допомогу. Я потім їх питала, що я вам ну, гроші віддам, ну чому ж, це ж безпритульне ускладнення, це буде від нас. І привезли прямо з ветлікарні, зовсім другий кінець міста на перетримку, там, де ми цього котика тримали. Ну, перетримок, як такових, у нас вже немає. Можливо, хтось з глядачів дивиться і готовий взяти одного-двох котиків хоча б на тимчасове якесь утримання, на платній основі, на безоплатній, ми готові розглянути варіанти. Тому що, справді, от, якщо собаку ну, є де потримати, ну, з котами, і не лишиш на вулиці, зима, ну, та сама поліція, їх зрозуміти, вони врятували, і вони хочуть нам передати, а забрати немає куди. А пані Олена, у вас є зараз гарна можливість не тільки сказати про те, що необхідно, але й сказати, де вас можна шукати, щоб наші телеглядачі в будь-якому випадку знали, куди звертатись, де знайти ваші контакти. Ну, взагалі-то наша організація називається ГО «Врятуй життя». У нас є в усіх соціальних мережах група своя, є наш офіційний сайт. Тобто в інтернеті, якщо є бажання, ну, не проблема знайти організацію «Врятуй життя», там майже всюди є мої контакти або мого заступника одного або другого, тому можна з нами зв'язатися. Також я готова дати свій телефон, якщо хтось готовий записати. І мій телефон знає поліція. Якщо якийсь екстрений випадок, не чекайте, поки ви знайдете в інтернеті, там, як надати допомогу тварині чи знайти наші контакти. Якщо, не дай Боже, отруєна собака, не втрачати ці хвилини, одразу дзвонити на 102, а поліція, вони під'їдуть і вони перенаправляють випадок, цей випадок на, все одно на мене або на когось з нашої організації. Тому одразу 102. Поліція знає всі наші номера. Також служба 1580 наша міськвиконкому так само знають мій номер. Якщо хтось хоче мене знайти, це не проблема, мобільний телефон там нададуть. Але
у екстрених випадках, не чекайте, будь ласка, одразу вже визивайте 102, і поліція далі вже дії скоординуємо з нами, і ми постараємося врятувати цю тварину. Тому що кожна хвилина, вона грає роль при отруєнні або при, не дай Боже, якась травма отримала тварина. Коли людина починає приходити додому, в інтернеті це дуже довго все шукати, втрачається час, собака загине. Того дуже просимо. 102, поліція, вони все розкажуть і все скоординують. До речі, хотіла ще з приводу того, що все ж таки травлять тварин. В нас були непоодинокі випадки саме на Старокостянтинівському шосе. Просто я особисто бачила і приймала участь у тому, як просто труять, незрозуміло, чи годують, так вже. Я так розумію, що це, ну, я навіть не знаю, з ким спровокована ця акція. Можливо, ви поясните нам. Оскільки люди підбирають цих собачок, і ну, коли вона попадає у ветеринарну лікарню, це, ну, як найчастіше, це вже запізно. Ось, що робити у таких випадках, і як виходить так, ну, як зрозуміти, ну, що це був за випадок? Не може бути, що поголовно собаки отруєні саме на одній вулиці, так? Цим же ж хтось, так, це хтось робить. Так, взагалі-то цим питанням, це не тільки проблема нашого міста, це і в інших містах України, Росії, Білорусі, це по всьому колишньому Радянському Союзу от такі отруєння приходять. Чому? Є, от так, як є волонтери, які захищають тварин, є певна групка догхантерів. Це люди, які вони поставили своєю метою, вони ніким не оплачуються, тобто вони не отримують за це ні зарплати, вони ховаються, причому ховаються доволі таки так серйозно, тому що до сих пір ні поліція, ні особливих, там ми маємо декілька орієнтіровок, але так знайти поки що не вдалося нікому. І що стосується їхньої діяльності, вони виходять, ну, зазвичай це ввечері, зазвичай це може бути вночі, може бути і вдень. Вони годують тварин препаратом, який діє на центральну нервову систему, на легені, і тварина дуже швидко помирає. В неї виходить зупинка, дуже часто путають зі сказом, тому що може бути піна з роту і конвульсії, то це самоотруєння. Труть протитуберкульозним препаратом. І от хочу звернутися ще раз до наших фармацевтів. Цей препарат, я думаю, що всі фармацевти, які дивляться, вони знають, про який я препарат говорю. Прошу пробачення. Ліночко, дуже вас прошу. Не виводьте ефір. Один раз було півроку тому. Ну, я назву не називаю. Не називайте я більше, знаю. Нічого не кажу. Дякую велике вам, пане Владислав. Півроку назад була така ситуація. Зараз дитину бачиш на дорозі, на вулиці, він знає, чим, як, бо йому врачі сказали по телевізору. Не треба цього казати. Звичайно, я назву препарату не називаю, ніколи не називаю назви препаратів. Тобто фармацевти знають, за який я препарат говорю. Я ще раз нагадую, він продається сугубо по рецепту. І вони не повинні продавати без рецепта, а вони це роблять. Тому що в нас навіть були випадки, коли ми приходили, розказували дуже жалісливу історію фармацевтам, що треба дідусі, бабушки, і нам продавали. Тобто в будь-якому випадку це порушення закону. У нас є ці всі дані по всім аптекам. Якщо це буде продовжуватись, ми будемо вже звертатися в відповідні правоохоронні органи. А ви поліцію повідомляли про це? Цей раз, коли останній раз от ми збираємо зараз квитанції, то якщо от ми перевіряємо, дали попередження аптеці, можливо, хтось не знав з фармацевтів. Але я бачу, що продовжують деякі аптеки через певний час знову торгувати. Це зовсім маленькі гроші для такого, скажімо, гріха, які беруть на себе. Тому от ще раз звертаємося, що ми це діло так не лишимо. І в будь-якому випадку це стосується інтернет-магазинів. Якщо зараз догхантери думають, що вони так не куплять, будуть в інтернеті замовляти, то на інтернет-магазини ми також знайшли вихід і також будемо з ними боротися. Стосовно першої допомоги. Перше, що повинна людина зробити, коли бачить отруєну собаку, це набрати 102 в поліцію. Тому що поки вони будуть шукати аптеку, шукати протиотрудний препарат, поліція вже під'їде і далі вже, ну, зізвониться з нами, і ми будемо чим наскоріше цю справу розвивати. Ну, основне, що потрібно вколоти, це препарат B6. Він продається в людській аптеці. Це якби вітамін, але він колиться на собаку у розмірі не менше 10 кубіків. Колиться в лапу, в задню лапу, внутрім'язово. Це основний препарат і це єдина протиотрута від даної отрути, якою труять, яка подіє на цю тварину. Перше, що мають вколоти, це вколоти B6. А далі вже іншу допомогу надає наша організація. Тобто у нас у кожного є наборчики, ці протиотрутні набори, які ми практично завжди з собою носимо, тому що треба надавати першу допомогу. І тут єдине, от ми вже багато разів зверталися в поліцію. Ну, немає зачіпок як такових, але в нас є деякі орієнтіровки. Ми знаємо, що це чоловіки, які живуть
ну, в наших районах міста. В нас їх приблизно, ну, так як ми, от, кого ми знаємо, то десь чоловік 6, це приблизно, що ми собі прорахували, скільки їх. Ми просимо просто людей приглядатися, тому що от, люди можуть стояти на зупинці, вони іноді дуже цинічно роблять. Вони роблять вигляд, що вони годують собачку, і навіть дивляться, що там, ну, люди там чуть ли не улибаються, як приємно, що людина от, там підкармлює. Ви маєте придивлятися. Ці люди, вони... В них очі, ну, трошки не такі, як людина, яка годує. Це буде видно. Коли вони заходять в аптеку, вони обертаються, вони бояться, що їх побачать. Взагалі вони бояться, тому що нормальний чоловік, який, ну, в принципі, адекватний, він не буде цього робити. А ці люди, вони бояться, вони ховаються. Того тільки, от настільки населення в Хмельницькому, якщо ми будемо трошечки уважніше приглядатися до тих нещасних тварин і до того, хто годує, що робить, як дивиться, то тільки спільними зусиллями ми зможемо знайти. А в будь-якому випадку знайдемо. Ну, не може бути такого, що стільки років ми будемо працювати, будемо приглядатися, і от комусь це все пройде. Тим паче, це ж загальна проблема. Багато людей, які вигулюють своїх хатніх собак, так? Звичайно. Також стають вони? Дуже часто. От в Дубово десь півроку назад потравили дуже багато домашніх собак, які були прив'язані на ципах, і в вольєрах були, і потравили, і дзвонили хазяєва, і зверталися в поліцію. Це був шок. Практично в кожній хаті собака загинула від отруєння. Жахливо. А в нас лишилось не так багато часу до кінця ефіру, і хотілося б ще згадати щось приємне. Скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас налагоджена співпраця з німецькою компанією, так? Так. Розкажіть більше, які у вас плани на цей рік? Можливо, збираєтесь залучати ваших німецьких інвесторів до якоїсь ще нової роботи, чи очікуєте їх в гості? Ну, так, минулого року наші німецькі друзі, вони приїжджали в кінці зими, цього року буде трошки пізніше, буде на початку літа, тобто в червні вони приїдуть, вони вже 6 років до нас приїжджають, вони 6 років з нами співпрацюють, вже 7 рік іде. Що я хочу сказати, ми вже з ними, ну, як нібито одна сім'я, тому що дуже добре знайомі, вже знаємо проблему один одного, дуже часто спілкуємося і по скайпу, і в інтернеті. Вони приїдуть. Ну, основна в нас яка мета? По-перше, німці допомагають в утриманні і лікуванні тварин. Це однозначно їхня заслуга. По-друге, саме головне, це те, що німці забирають у німецькі родини тварин наших з притулку, незалежно від того, який притулок. Це може бути вулична тварина, просто з вулиці, з перетримки, з центру поводження з тваринами, з нашого приватного врятує життя. Тобто будь-яка тварина, ми їх виставляємо на німецький сайт. Якщо вона знаходить сім'ю, то робиться досить складний пакет документів на цю тварину. Це і щеплення спеціального європейського зразка, і через місяць робиться забор крові, відправляється кур'єром на Польщу, з Польщі приходять аналізи. Тобто це дуже складна процедура. Но рано чи пізно ці тварини їдуть в Німеччину, там їх зустрічають сім'ї. Везе наш представник, ну, член німецької організації, він живе в Хмельницькому, наш хороший друг. Він везе особисто, і він каже, цієї радості немає меж, тому що люди дуже довго чекають. А ваші чотирилапі друзі потім вам надсилають фото, да, зі своєї нової домівки, так? У нас є фотографії, що собаки, які поїхали в першу, скажімо так, партію нашу у 2010 році. Також ця собака за 6 років, її звали Чернушка, жила вона, кстати, багато людей за неї питало, може хтось згадає, то я, хто почує, то буде радий. Вона жила біля Палацу творчості, і директорка Палацу творчості, я не знаю, яка зараз, ну, та, що була 6 років назад, вона викликала спецкомунтранс чуть ли не кожен день. Собака була абсолютно безобідна, дуже любила дітей, діти всі несли її бутерброди, от я своєю дитиною гуляла там. І, в общем, на неї були постійні скарги, і я просто боялася, що їх хтось рано чи пізно чи отрує, чи десь вивезе. Тому що, ну, вже, як знаєте, проти, там 100 людей нормальних, один проти, ну, таке. І собака ця поїхала перша в Німеччину з тих, яких я відправила. Так за цих 6 років вона вже, мабуть, разів 30 була в Альпах. Та їй можна тільки позаздрити. В неї попалася хазяйка, любительниця походів. І вона всюди, де йде, на озеро, в гори піднімається, везде ця Чернушка її супроводжує. Так що дуже гарні відео, фото. Всі собаки ми протягом певного часу, а деякі, ну, протягом всього життя висилають нам фотографії. Дуже приємно дивитися. Чудово, дякую вам велике за сьогоднішню розмову. Дякую всім, хто до неї долучився. Хочеться нагадати, підрезюмувати трошки. Якщо хтось з мешканців міста або області, з кожного з вас, телеглядачі, помітить собаку отруєну або яка попала у якусь подію або, ну, має якесь каліцтво, перше, чим ви можете допомогти їй, це набрати 102 і викликати патруль поліції, який надалі вже знає, що робити. А якщо у вас будуть питання, шукайте пані Олену в соціальних мережах, вона завжди радо допоможе і розкаже про витримку тварин. Можливо, хтось хоче долучитися. Також будемо раді, якщо наша передача сьогоднішня
додала вам інформації і натхнення. Я вам дякую, хочу сказати, що ця тема не завершена, вона навіть не розкрита ще до кінця, також наш телеканал не залишиться поза увагою, і ми будемо задавати і далі питання, які нас цікавлять, і маю надію, що отримаємо відповіді, які задовільнять всіх. А поки що до побачення, дякуємо вам за увагу, в ефірі була тема, з вами сьогодні працювала Юна Мітрашко, сурдоперекладач Оксана Фіновська. На все добре!